Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ви, як бачите, ми продовжуємо ефір наживо і продовжуємо вас інформувати лише актуальною, оперативною і достовірною інформацією. Ви знаєте, ми усі вивчили карту України дуже достеменно, і сьогодні Суми, Волинь разом. Я не випадково називаю саме Суми, тому що у цій студії будемо говорити із волонтером, який родом із Сум, який втратив там частину свого майна і свого життя, але нині тут в нас на Волині допомагає доправляти вантажі до Сумщини, яка, ви знаєте, частково окупована, що йдеться маленьких, невеличких сіл у Сумській області. Андрій Білов звати мого гостя ефіру 12-го каналу. Він волонтер. Пане Андрію, вітання вам на Волині. Доброго дня. Спочатку хочу привітатися з усіма незламними українцями. Кажіть, що їм казати сьогодні незламним? Те, що ми довели всьому світу, що ми єдині, що ми велика нація великої країни. Це найголовне. І зараз кожен на кожному рівні, з маленького села до великого міста, єдиним фронтом працює для того, щоб наша країна збереглась в тих межах, і яких вона була історично наша країна. Тому я вдячен кожному з нас, з тих людей, які зараз працюють, щоб зберегти нашу країну. Ви знаєте, ворог своїми такими, я просто скажу, брудними лапами хоче забрати нашу частину нашої України, це нашу Сумщину. Усі знають, по карті географічно близькі до кордонів, не буду називати цієї держави-агресора в цьому ефірі, але Сумщина дуже близько. Сьогодні Тростянець окупований, сьогодні є інші села, де вчора працювали зелені коридори. Ви самі із Сум. Так. Ось ваша місія тепер тут на Волині. В чому вона полягає, аби ось допомогти туди, до вашого рідного краю? Дивіться, дуже добре до мене віднеслись з обласної ради друзі, допомогли навіть зразу, коли я тільки звернувся за допомогою допомогти Сумщині до голови ради недопаду Григорію Вікторовичу, то оце порозуміння було за секунду. Що потрібно, як потрібно, і давай організуємо доставку, допомогу людям туди, на Сумщину. Тому зараз моя місія в тому, щоб допомогти гуманітарною допомогою саме конкретно для конкретних регіонів, де постраждали люди. І люди, так як знаю особисто, отримують цей вантаж. А звідти ми максимально допомагаємо людям виїхати на територію Волині. Тут ховаються люди. Деякі переїжджають за кордон, але люди рятуються. Ті люди, жінки і діти, в першу чергу, яких ми маємо захищати. Чоловіки повертаються, чоловіки вивозять людей і своїх жінок і дітей і повертаються назад. Це тішить, що у нас дуже могутні чоловіки духом і захищають. Кожен захищає свою територію. Тобто, незважаючи і на ту ситуацію, яка там є, от ми від початку війни знаємо, що було і авіабомбардування, Сумщина залишається в такому, знаєте, воно не окуповане. Саме місто Суми не окуповане, зараз про це Андрій Білов підтвердить, але є села, які вже, наприклад, Тростянець, той же самий, нині там вже є повністю війська нашого ворога в самому так, селі. В самому Тростянці знаходиться штаб окремої армії цього окупанта, і вони не випускають, там розстрілюють людей. Це жахлива ситуація. Досить гарно те, що змогли домовитись вчора по зеленому коридору, виїхали люди, але, на жаль, не всі виїхали, деякі повернулись. У людей відбирали телефони, палили. І це жахлива сама ситуація. Але я вам скажу, що люди, які організовують і вивозять, а потім повертаються ще за іншими, це ті герої, які з кінофільму Марвел, розумієте? Це реальні люди, які працюють на те, щоб спасти людей. Наскільки важко сьогодні організувати водіїв, які готові їхати на автобусах, на фурах, на легковиках, от звідти сюди, знову ж таки, доправляючи людей, і знову ж таки з Волині на Сумщину? Дивіться, я конкретно скажу про Тростянець. Був організований виїзд Тростянця, але в першому автобусі не могли знайти першу машину, яка буде йти. Тобто люди наскільки розуміють, що це небезпечно, що в першому транспорту було дуже складно знайти, щоб перша машина поїхала, повела цю колону.
Там така сильно напружена ситуація, пройти ці всі кордони, ну, дуже важко. Деякі села, і зараз продовжується бомбардування, авіаудари, вони просто руйнують нашу територію. А як все ж таки, ви кажете, першому було найважче? Перший, як то кажуть, перша ластівка полетіла, і за нею доєдналися інші водії, які мають відповідні категорії для того, щоб працювати на виїзди? Ну, так, зараз ті, хто по автобусам доправляють, ну, дякуючи організаторам, є автобуси, які їдуть, спеціально забирають людей і вивозять. Зараз це більш-менш вже, ну, люди вже звикли, все ж таки 21-й день війни, вже інший підхід до цього. Але важко тим селам, до яких ми не можемо доправити гуманітарну допомогу. Які це села сьогодні, які ось реально в такій облозі, куди найважче доправити навіть банально хліб, медикаменти? Це в, ну, село, там Тресниці ви маєте на увазі? Ну, взагалі навколо навіть самих Сум. Навколо Сум є ті більші, які до кордону. Ну, я не хочу їх саме називати села, але люди там зараз в такій гуманітарній кризі знаходяться, що ми не можемо доправити. Ми максимально намагаємося, і хочу сказати, що кожного дня, кожного часу змінюється ситуація. Тому люди, ми постійно на зв'язку, люди, які там знаходяться безпосередньо на в теробороні, вони інформують, і ми намагаємося доставити. Що вже вдалося зібрати тут на Волині, такого необхідного за цей проміжок часу, відколи ви тут? Саме це досить суттєва допомога, Григорій Вікторович допоміг максимально, як тільки міг. Не одна, я просто не хочу називати, щоб ніхто не хочу називати, що саме відправляв, але це не одна фура, яка поїхала на територію Сумської області, саме в Сумщину, з допомогою. Це практично всі необхідні речі, які потрібні і теробороні, і цивільним людям. Тобто ми в цьому напрямку працюємо досить плідно, і дякуєте Волині, що так зустріла і так допомагає. Це вартує. Знаєте, саме в такі часи проявляються найкращі люди. І це дуже радує, що в мене є такі друзі, такі знайомі, які допомагають рятувати життя кожному з нас. Наскільки тут оперативно вдається відшукати необхідне? Ось саме тут, на Волині. Тому що ви звертаєтесь безпосередньо до обласної ради. Обласна рада сьогодні працює з військовою адміністрацією. Там є певні координаційні центри, в яких теж є, знову ж таки, оперативна інформація. Наскільки тут швидко можна зібрати? Ось умовно навіть там перелік кровоспинних засобів, медикаментів. Кожного дня. Кожного дня ми формуємо і відправляємо. Тобто це, я не знаю, як можливо, в даний час, в військовий час, це досить швидко. Зорганізовується, мобілізовується? Організовується, так. Всі люди на своїх місцях організовують дуже швидко, розуміючи всі потреби, які ми отримуємо, ну, безпосередньо сюди від Сумщини, вони сприймаються, ну, і відправляються туди. Є засоби, які по теробороні, там більш специфічний напрямок, але він теж пропрацьовується фахівцями і направляється до Сумщини. Ви знаєте, є ось одне таке наболіле питання, я думаю, зараз мене почують усі волонтери і усі, хто працюють у напрямку гарячих точок України. Не завжди, як то кажуть, можна дойти безпосередньо до того, хто потребує, так? Тобто віддати той вантаж от в руки. От все, віддав, і ви знаєте, що от люди будуть мати на той певний проміжок часу, а далі ми знову будемо щось збирати. Вам вдається, щоб все, воно доїхало, і ви можете тут на Волині сказати, все, дивіться, окей, все добре, я віддав, і воно там на місці, ніде не згубилося, ніде не розпорошилося. Мабуть, саме тому я тут зараз, і саме це моє головне завдання, яке я працюю. Так, звичайно, були прикрі випадки саме з людьми, які приймали вантаж, і він не доходив губився на складах чи десь. Я не хочу про це зараз розповідати, але ми працюємо так, щоб повністю контакт, який приймає там безпосередньо на об'єкті, це буде їхати, ну, я все-таки сподіваюся, що в Тростянець ми доправимо. Там маленькими вантажівками, маленькими машинами, все ж таки ми довозимо до
тих сел, до тих точок, які люди потребують і передають руки. Дуже великі списки ліків і все інше, люди пишуть, що їм потрібно. Формується, там працює, ну, великий штаб працює людей, волонтерів. Зараз всі люди, які без зброї, але мають допомагати, вони всі допомагають. І тому ми працюємо от з такими волонтерами на місцях. Так, що я впевнений в людях, які точно довезуть. Я вам скажу, що там лікарі, спортсмени, політики, всі задіяні. Я скажу, що такі люди саме безпосередньо в Сумах, як там Ставничий Володимир, Юра Фурманець, Діма Лантушенко, це просто бійці, які з перших хвилин війни вони зразу активізувалися і допомагають і на фронті, там в теробороні, в доставці медикаментів прямо до людей. Люди, які не зможуть виїхати, вони доїжджають прямо до квартир, до будинків і віддають. То я скажу, що це дуже велика вартує. І ми, ну, тут з Волині люди, коли віддають, наприклад, вантаж, вони впевнені, що я його прослідкую повністю по всіх областях він дойде і там приймають. Зараз було прийнято рішення не перегружати вже на склади, а в безпечному місці зупиняється вантажівка, ну, велика, тому що по території, на жаль, там багато контрольовано ворогом. По території великою машиною не поїдеш, і з автівки будуть перегружати в більш маленькі автівки. Мобільно, так, і роз'їжджатися вже по окремих регіонах. До лікарень, до інших закладів теж будемо доставляти. Працюють практично всі. Ну. Військова адміністрація йде на зустріч? Як орган виконавчої влади там на місці? Тому що безпосередньо ви теж з ними мусите координуватися. Ми мусимо координуватися, тому що це вимагає так нинішні зараз умови. Але якщо чесно, якби була можливість, то я б не координувався саме по Сумській адміністрації, а працював би на волонтерів. Безпосередньо людей, які, ну, які дійсно довозять і немає проблем. Ну, це безпосередньо моя думка, як людина, яка там знаходиться і знає людей особисто, я би не працював. Ви знаєте, ось, пане Андрію, до початку нашого ефіру, я знаю, що у вас саме зараз у Сумах, я думаю, що він подивиться наш ефір обов'язково, є ваш син, якому 16 років, який разом з дружиною залишився там безпосередньо. Вони не виїжджають із Сум, незважаючи на небезпеку, залишаються в цьому місті, яке пережило не один авіаналіт і бомбардування на початку от війни, і до сьогодні ми знаємо, яка ситуація з коридорами. Так, це я не можу передати відчуття, але син так сказав, що він буде захищати, можливо, допомагати по максимуму, що зможе зробити. 16 років, я розумію його. Він залишився там і максимально допомагає все, що може. Тому я хотів би його вивезти сюди, але розумію, що він просто не поїде. І коли вже буде вкрай небезпечно і, по, не дай Боже, буде така ситуація, як по Маріуполю, то будемо возити. Але люди залишилися всі, там мої брати, сестра, там, ну, всі рідні. І всі працюють там. Я був би теж там, якби війна мене застала саме на Сумщині. Так трапилось, що я був в цей час і туди вже потрапити не зміг. Тому ми тут працюємо, і я думаю, що більш корисно ми зможемо допомогти саме з Волині. Скільки людей взагалі виїхало за ось цей період? Я так зараз усім глядачам скажу, що Сумщина сама, от Суми саме місто, це таке як Луцьк приблизно, і по забудові приблизно, так схоже. 250 тисяч населення – це якщо ось наше рідне місто без територіальної громади, які до нас доєдналися. Ось приблизно Суми дуже схожі на наше місто, правильно? Так. Скільки людей вже виїхало з Сум за так неофіційними даними, які ви знаєте, плюс-мінус? Ну, це десь половина, десь з 250 тисяч у нас населення, десь половина, ну, можливо, 100 тисяч, 110 вже виїхало, хто автобусами, хто своїм транспортом, вже виїхали. Ну, і плюс зелені коридори є, ось вони були зелені вчора. Зелені коридори, дуже добре, що Суми працюють. Є такі регіони, де вони не працюють і повертають, розстрілюють
цивільні автівки. Це складно. А Сумщина – ні. Сумщина не окупована повністю, вона контролюється. Це, ну, в територію ЗСУ ми не заходимо, але вона контролюється, і люди зможуть виїхати. А далі вже безпосередньо вони їдуть там на Лубни, а з Лубнів працює залізнична дорога, і вони працюють вже, ну, їдуть на Західну Україну, хто за кордон. І теж тут Волинь не залишається осторонь, і допомагаємо тут розмістити і виїхати за кордон. Це для мене оці якості людини, вони це найважливіше. До речі, от з приводу Волині як транзитної області за кордон, ось навіть за той період, поки ви тут, багато все ж таки перетнули кордон до Польщі і зараз чекають, можливо, там моменту, щоб повертатися назад. Чи таких людей є багато? Так, багато. Досить багато. Хто лишається тут, ну, не хоче їхати, хто переїжджає і на перших кордонах Польщі чекають, поки повернуться назад. Ну, багато хто їде, там є знайомі, родичі, там переживають цю ситуацію, яка зараз у нас є. Але все інше, ну, всі чоловіки, ну, гарно, що чоловіки повертаються, хто може брати гуманітарну допомогу, яким транспортом везуть, хто не може, просто забирають інших чоловіків, які вивозили дітей, повертаються назад. Ну, така робота зараз іде. І це тішить, що ми працюємо так. До речі, що би ви сказали зараз усім своїм чоловікам, побратимам, які сьогодні залишаються от на Сумщині? Вони ж дійсно, фактично зараз там на обороні вашої рідної землі, правильно? Ось, до речі, ми з вами спілкувалися до цього часу, у вас дуже гарна українська мова, ви спілкуєтеся українською. Сьогодні ми все більше дізнаємося, що в який би куточок ми сьогодні не подзвонили на схід нашої держави, ми чуємо рідну мову. І навіть якщо люди говорять російською, вони залишаються українцями, правильно? Так. Як сьогодні їх ось всіх підтримати там? І я так просто вірю все, що ми все наближаємо перемогу нашою спільною підтримкою і вірою, навіть з цього ефіру. Я дуже сподіваюся, що саме в ці часи наші ЗСУ роблять все можливі контратаки, йдуть наступ і за кожним метром звільняють територію від цих загарбників, цих варварів. Але наші хлопці, я вам скажу, що вони, коли навіть не зателефонуєш, після жорстоких боїв люди... Зв'язок є? Можете дзвонити? В Сумах є зв'язок, далі в Тростянці, на жаль, досі немає. У мене вже немає 3 дні з братом зв'язку. Але наші хлопці, вони не втрачають оптимізму, надії і, головне, почуття гумору. Розумієте, вони там знаходяться, і з ними спілкуєшся, вони все добре, все нормально. Хоча вони щойно прийшли з передової, з стрілянини, і все добре, все, тримаємо оборону. То я знаю, що вони точно не здадуться, вони точно не підуть назад, вони точно будуть відстоювати і чекатимуть на підтримку вже з боку гуманітарної допомоги з Волині, з боку ЗСУ по військовій напрямкам. Тому це добре. Я думаю, що ми переможемо. Завдяки таким людям ми переможемо. Це історичний історичний момент. Ви правильно сказали, що я російськомовна людина. І мені... Рідна ваша російська в повсякденному житті. В повсякденному житті так. Я російською спілкуюся. Але от, зараз спілкуюся суто українською мовою. То, ви знаєте, з такими людьми, як наша Сумщина, яка війшла вже, мабуть, в історію, весь світ вже знає, хто такі сумчани, що вони назад не підуть, то завдяки таким кордонам, які ми витримали, ми зберегли цілісність держави. Ми зберегли її спочатку, вже 21-й день, і я думаю, що ми збережемо її далі. Але я мушу запитати, ось ви казали, що у вас і підприємство залишилося в Тростянці, і матеріальна інфраструктура сьогодні зруйнована, тобто це є і матеріальна інфраструктура самого міста частково зруйнована, і що там гріха таїти, сьогодні назвали 500 мільярдів гривень потрібно тільки на відновлення України, і це так дуже так десь приблизні розрахунки. Наскільки треба сил, часу і, як то кажуть,
Бога просити для того, щоб відновити цю територію? Як ви думаєте? Ну, в мене цегляний завод і будівельна компанія. Я на сьогоднішній день я вже не зможу самостійно її відновити. Там російські танки, там російська армія, вони зруйнували практично все. Моє підприємство практично вбите там. І його відновити буде практично неможливо. Але головне, щоб збереглись люди, щоб ті будівельники, які зараз стоять з кулеметами і захищають нашу країну, головне, щоб вони залишились живими. І для цього ми маємо зробити все можливе, щоб вони залишилися живими, а потім вже будемо відбудовувати нашу країну, ну, як тільки зможемо. Ну, ваші працівники будуть дуже потрібні. Так, звичайно. І досвід будівельників буде потрібен. Я дуже сподіваюся, що наш досвід буде потрібен вже скоро, вже от дуже скоро, щоб це швидше все закінчилось. Сьогодні вас чують волиняни, і вони можуть також допомогти сьогодні координаційним центрам. Знову ж таки, ми знаємо, скільки є гарячих ліній, ті, хто можуть допомогти. Що сьогодні потрібно на Сумщину відправити? От нас зараз чують люди і волонтери, знову ж таки, через той бік екрану. Ви можете теж до них якось навіть і звернутися. Вони долучаться, і ми спільно по нитці не тільки відбудуємо, але й допоможемо зараз, найскладніший період. Я хочу просто всім подякувати, всім, хто допомагає Сумщині, всі, кому не байдужа взагалі ситуація така. Ну, фактично таких людей, можливо, немає. Але все-таки дуже дякую Волині, кожному, хто допомагає, хто розуміє. І я думаю, що є контакти там в Фейсбуці, в Телеграм-каналі, і там вже більш детально треба спілкуватися, що конкретно. Можу називати конкретні регіони, де що потрібно, і так співпрацювати. Тому що за ефір ми навряд чи зможемо розказати весь перелік питань, які там зруйновані будинки. Розумієте, ну, люди вже тікали. Зараз ті люди, які їдуть на Волинь, їдуть за кордон, це вже ті люди, які вже просто не можуть лишатися, тому що в них зруйновані будинки, погоріли автівки, деякі втратили рідних. Це дуже, дуже важка ситуація. А ті люди, які ще можуть триматися, які, вони залишаються. Навіть є такі люди, які вже, навіть жінки, які вже мали тікати, там, після бомбардування немає вікон в будинку, але вони закривають чимось ці вікна і живуть, і допомагають хлопцям. Ну, це енергія українця, це, мабуть, найяскравіше, що зараз є в наших серцях, в наших думках. І ми точно з такими людьми, з таким підходом ми точно переможемо. Ми історична нація, ми історичні люди, просто я вірю в кожного. І ви знаєте, я сьогодні теж вірю, як то кажуть, в кожного, хто по той бік екрану сьогодні дивиться і підтримкою, знаєте, навіть молитви сьогодні тримає наших хлопців там на передовій, і наших волонтерів, і всіх інформаційників, які працюють на цьому фронті бою свого. Андрій Білов, волонтер, шукаємо його так у Фейсбуці, долучаємося разом, запитуємо про допомогу, яку потрібно сьогодні Сумщині. Пане Андрію, я вам дякую ще раз за розмову в ефірі 12-го каналу. Ще хочу додати, що люди, які за кордоном, ну, по-перше, знайомі, там, які повиїжджали за кордону, зараз телефонують і максимально допомагають. Теж через обласну раду працюють, завозять сюди допомогу і відправляємо на Сумщину. Це те, що люди, які виїхали, які знаходяться там, вони не залишаються осторонь наших проблем. І це підтримує. Це підтримує, і надихає. І я думаю, що саме з цього ми і зробимо висновки, що ми єдині в спільному питанні. У нас є одна мета, одна ціль – перемогти ворога і відбудувати нашу країну. Так воно і буде. Так воно й буде. Тож я дякую Андрію Білову за розмову в ефірі 12-го каналу. І хочу сказати усім, що сьогодні Сумщина, Волинь, ну і вся Україна разом. І я вірю, що вже, знаєте, зовсім згодом той, хто, можливо, не був в цій прекрасній частині нашої держави, обов'язково туди поїде. І ми під мирним небом зможемо завітати на приблизно такий же самий фестиваль, як Бандерштат, тільки в Тростянці Сумської області. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Не перемикайте 12-й канал.